місце народження Ісуса Христа на Закарпаття з рук у руки привезли Вифлеємський вогонь миру. Започаткована в Австрії передсвяткова акція ось вже понад 20 років триває щороку. На Закарпаття вогонь вперше привезли скаути зі Словаччини. Теріна, думаю, вже така мила традиція, то мають словенські скаути з польськими скаутами. Зникне аж тут на віковній традиції. A spolu s našimi ukrajinskými bratmi si budeme toto svetelko posúvať ďalšie roky a vytvoríme novú peknú vianočnú tradíciu. Вогонь символізує мир, доброту, радість та злагоду, а передають його в кожну хату в усьому світі. Цей вогонь в кінці листопада запалили у Віфлеємі, на тому місці, де був народжений Ісус Христос. Запалив його 12-річний хлопчик, якщо не помиляюся, австрієць. Є спеціальні контейнери, це вже розпрацьовано, це вже правда, вони вже знають, як це треба робити. Мають спеціальні контейнери, якому перевозять світло, щоб воно не загасло. Цього року місцем передачі Вифлеємського вогню в Ужгороді став греко-католицький кафедральний собор. Тут зібралися пластуни з усього Закарпаття, щоб розповсюдити його далі по області. Минулого року ми перший раз в Хусті провели таку акцію Вифлеємського вогню, дійсно вже масову. Носили Віфлеємський вогонь в релігійні громади, в громадські організації, з якими співпрацюємо там в різних напрямках, передали всім мешканцям, ходили колядувати з Бетлегемом, з вертепом різдвяним і приносили в кожну хату. Запалюють свічки та лампадки і віряни, аби донести символ світла та добра в свої домівки. Я дуже радий, що воно Віфлеємський вогонь іде від хати до хати. Сьогодні, як ви чули, вже багато міст приєдналося. Хуст, Мукачево, Берегово, Ужгород. Привезли нам його словаки цього разу, тому це дуже приємно. І я думаю, що чим більше так буде міст приєднуватися, тим кращою буде ця традиція. Додому я хочу, щоб вони нам принесли радість.